Добрий вечір. В ефірі новини. Говоримо про події середи, 1 листопада. Я Ольга Бондарчук. У бою на Донбасі загинув грузинський доброволець Георгій Саларідзе. Він був командиром загону розвідників. Напередодні його група потрапила у ворожу засідку в районі Опитного, поблизу Донецького аеропорту. І ще 5 наших бійців поранено. 3 постраждали під час потужних обстрілів Широкиного. Там російські наманці били з важкої артилерії та мінометів. За добу загалом 17 ворожих обстрілів. Поблизу Кряківки та Оріхового на Луганщині бойовики застосували 120-мм міномет. Вкрай напружено видалася доба для захисників Авдіївки, Кам'янки, Пісків та Зайцевого. Ворог вів прицільний вогонь по наших позиціях з БМП, гранатометів, стрілецької зброї та великокаліберних кулеметів. У Дніпрі поховали Аміну Окуєву. Напередодні в мечеті Ісламського культурного центру у Києві відбулося прощання із загиблою. Сьогодні від самого ранку Краснопільське кладовище поліцейські взяли під посилену охорону. Чергували автоматники і навіть вибухотехніки. Журналістам знімати заборонили. На кладовищі зібралися близько 100 людей, лише родичі і бойові побратими загиблої. Аміну поховали поруч із її командиром Ісою Мунаєвим, який загинув у лютому 2015-го під Дебальцевим. Це місце вказала сама Аміна у своєму заповіті після першого замаху на неї. Нагадаю, автомобіль, в якому їхала Аміна Окуєва з чоловіком Адамом Осмаєвим, розстріляли під Києвом в неділю ввечері. Аміна загинула на місці. Чоловік дістав поранення в ногу. На джипі виявили сліди не менше 10 куль. Вогонь вели, ймовірно, з автомата Калашникова. Експерти-криміналісти вважають, що цілили саме в Окуєву. Як розповіли в поліції, нападників, ймовірно, було 2. Один чекав на повороті з Одеської траси і повідомив поплічника, коли машина виїхала на залізничний приїзд у Гливасі. За 100 метрів у кущах ховався 2-й кілер, який її відкрив смертельний вогонь. Понад 1500 українських високопосадовців і правоохоронців були під прицілом російських спецслужб. Про це заявив військовий прокурор Анатолій Матіос. За його словами, сучасні технології дозволяли агентам Кремля одночасно стежити за такою кількістю людей. Військовий прокурор стверджує, що на окупованих територіях працюють численні спеціальні центри з підготовки терактів в Україні. Їх координують офіцери російських спецслужб. Вбивство полковника Шаповала, це головне управління розвідки, суб'єктами інтересу спецслужб країни-сусіда, а також Центру спеціальних операцій ДНР і ЛНР, було 1600 правоохоронців і державних діячів України. Я підтверджую це. В тому числі вище керівництво держави. Трагедія у Нью-Йорку однозначно була терактом. Такого висновку дійшли поліція та ФБР. Минулої ночі водій вантажівки в'їхав у натовп. 8 загиблих, більше 10 поранених. Усі деталі збирав Дмитро Анупченко. Нью-Йорк, Вестхаустон-стріт, район неподалік Всесвітнього торговельного центру. Білий пікап виїжджає на велосипедну смугу та на повній швидкості мчить кілька кварталів, збиваючи людей. Я почув шум, озирнувся, бачу, кварталом нижче вантажівка несеться. Помітив кілька тіл загиблих просто на велодоріжці. Авто врізалося у шкільний автобус і лише тому зупинилося. Як передає BBC, водій вийшов із кабіни, вигукуючи «Аллах Акбар». Дві жінки з дітьми бігли переді мною із криками «У нього зброя!». Згодом з'ясувалося – пневматична. Справжній пістолет злочинець дістати не зміг. І це врятувало багато життів. Поліцейські відкрили вогонь, нападника поранили та заарештували. За даними NBC, у записці, яку він залишив у кабіні, йдеться про прихильність до терористів із Ісламської держави. Це був терористичний акт, дія боягуза, удар по безневинних мирних мешканцях. Особу нападника вже з'ясовано. Сайфуло Саїпов, 29 років, іммігрант з Узбекистану. Переїхав до Штатів 7 років тому, вигравши грін-карту в лотерею. Відомо, що термін грін-карти у нього збіг, тому останні роки Саїпов знаходився у Сполучених Штатах практично нелегально. Він підробляв таксистом, знаходячи клієнтів через мобільний додаток. Знайомі, яких розшукала поліція, кажуть, він не здавався надто релігійним. Але дивна річ, останні роки відмовлявся фотографуватися, як тепер вважають, щоб слідів не залишати.
Дональд Трамп вже назвав злочинця хворою на всю голову відмороженою людиною. Оскільки Сайфулу Саїпов фактично жив у Штатах незаконно, пообіцяв ще більше посилити заходи щодо відбору мігрантів. ФБР схиляється до версії, що він діяв один, без спільників, і просто піддався на заклики ісламістів, розповсюджені через інтернет. І це зв'язує силовикам руки, адже коли мова про фанатиків-одинаків, неможливо передбачити, в якому місті Америки черговий ісламіст спробує взяти в оренду вантажівку. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». Російська пропаганда отруює інтернет. Рада Європи оприлюднила доповідь про боротьбу з дезінформацією у мережі. За даними авторів документа, Кремль зменшує частку свого телевізійного контенту «Спутник» та «Раша Тудей», натомість більше орієнтується на соцмережі та блоги. Так, дослідники виявили цілу мережу, на перший погляд, не пов'язаних між собою ресурсів, які масовано дублюють повідомлення один одного. Автори дослідження сформулювали понад 30 рекомендацій для боротьби з прокремлівськими фейками. І про інші події дивіться далі в нашому огляді. Як російська пропаганда через соцмережі впливала на останні президентські вибори у США, з'ясує Сенат. Адвокати компаній Facebook, Twitter і Google дають свідчення членам підкомітету з проблем злочинності та тероризму. Слухання триватимуть 2 дні. Законодавці планують розробити нові правила для американських мереж, щоб захистити громадян США від пропаганди та дезінформації в інтернеті. В одному лише Твіттері виявили, що не менше 36 тисяч російських ботів, які розсилали до 1,5 мільйона повідомлень, пов'язаних з американськими виборами. Міністерство фінансів США заборонило американським громадянам і компаніям брати участь у російських енергетичних проєктах. Йдеться про технології для розвідки чи видобутку нафти і газу, як на морі, так і на суходолі. Нові обмеження стосуються проєктів, запланованих з наступного року. Також Держдеп прокоментував останнє оновлення енергетичних санкцій проти РФ. Там заявляють, що Кремль платитиме свою ціну, допоки не віддасть Крим Україні і не виконає Мінських угод. Росія застосувала крилаті ракети у Сирії. Як повідомляє Міноборони РФ, підводний човен «Великий Новгород» здійснив залп високоточними ракетами «Калібр». Мішенню були об'єкти бойовиків Ісламської держави поблизу міста Дейр-ез-Зор. Протикорабельні ракети «Калібр» на озброєнні російської армії з 2012 року. Деякі модифікації цих снарядів, ймовірно, здатні нести ядерний боєзаряд. Востаннє Росія застосовувала їх у Сирії, у передмісті Пальміри, у травні цього року. У Чорному морі затонуло вантажне судно. Корабель «Біля Альбаль» пішов на дно поблизу Стамбула. На борту було 10 членів екіпажу, усі громадяни Туреччини. Рятувальники виявили біля місця аварії 4 тіла. Повітряні та наземні пошукові операції тривають. 78-метровий суховантаж зник з радарів у ніч на середу. Він перевозив понад 3 тисячі тонн залізної руди. Про можливі причини аварії поки що нічого не відомо. Активніше захищати права кримських татар закликав Петро Порошенко арабські держави. Сьогодні українська делегація на чолі з президентом з офіційним візитом у королівстві Саудівська Аравія. На засіданні Ради співробітництва арабських держав Перської Затоки Петро Порошенко представив лідера кримсько-татарського народу Мустафу Джемілєва і розповів про утиски корінного населення Криму з боку російської окупаційної влади. На зустрічі з королем Салманом бін Абдул-Азізом Аль-Саудом український президент висловив сподівання, що Ар'єт долучиться до вирішення проблем кримських татар. Король зі свого боку підтвердив зацікавлення у налагодженні контактів між державами. Мовляв, цьому якраз сприятимуть переговори української делегації з керівництвом інвестиційного фонду королівства. Під час цієї зустрічі Порошенко запросив саудівські компанії до участі у приватизації в Україні. Російські окупаційні прикордонні служби на півдоби повністю перекрили адмінкордон між Кримом і Херсонською областю. Не працювали усі 3 пункти пропуску – Чонгар, Каланчак і Чаплинка. Пропускати людей і автівки стали лише близько півдня. Окупанти заявили, що КПП призупинили роботу з технічних причин. Натомість громадянська блокада Криму повідомила, що кордон закрили через антитерористичні навчання росіян, які стягнули туди військову техніку. Печерський райсуд столиці відпустив Владислава Каськіва під заставу. Мотивували тим, що підсудний активно співпрацює зі слідством та утримує 5 неповнолітніх дітей. Тепер упродовж 5 днів Каськів має сплатити 160 тисяч гривень застави. Сам колишній голова Держкомінвестпроекту заявляє, що вирішив відшкодувати збитки державі незалежно від кінцевого рішення суду. Каськіва екстрадували сьогодні вночі з Панами в Україну. Про це зранку повідомив генпрокурор Юрій Луценко у Фейсбуці.
Маркуці. Екс-чиновника підозрюють у тому, що 2012 року він привласнив у змові з іншими 7,5 мільйонів гривень із державного бюджету. 5 випадків застосування фізичної сили до журналістів було зафіксовано в Україні лише у жовтні. А від початку року таких виявів агресії нарахували аж 80. Про це заявив голова Національної спілки журналістів Сергій Томіленко. Усі інциденти сталися в Києві та передмісті, а також у Херсонській області. Ми не звинувачуємо в те, що чиновники, силовики, поліцейські, вони є винятково якби тими, хто нападає на журналістів. Але ми говоримо про те, що, на жаль, влада, політики і силовики не дають відчутного сигналу, що порушувати права журналістів не можна. Футбольні фани влаштували погром у харківському пабі. Напередодні до міста приїхали вболівальники нідерландського Феєнорда і українського Шахтаря. Ввечері закордонні гості вийшли прогулятися містом і врешті зійшлися у двобої у пабі «Стіна». Пивну розтрощили вщент. Після бійки двом іноземцям знадобилася медична допомога. Хоча сьогодні сторони заявили, що претензій одна до одної не мають. Напередодні близько 10-ї вечора в пабі «Стіна» було людно. Кілька столиків займали 7 голландців із дівчатами. Іноземці приїхали до Харкова на сьогоднішній футбольний матч. В якийсь момент часу вони вийшли покурити, і потім вони забігають сюди, за ними вламується толпа. Толпа чоловік, ну, за 20. От, дівчонок починають прятати в підсобні приміщення, ребята, а всі ребята, включая голландцев, держат оборону на входе. Паренек был чемпион Харьковской области по армрестлингу, крупный. Он вперед вышел, он сразу по 2 голландца выкидывал из паба. Коли нападники не змогли потрапити до пабу через двері, полізли крізь вікна. Они перекидывались там подручными средствами, бутылками, камнями, палками. Они пытались закинуть сюда, вот, а ребята этими же камнями пытались отогнать их от окон. Бійка тривала лічені хвилини. Двох учасників доправили до лікарні. Один з 22-річний громадянин з пораненням шиї до обласної клінічної лікарні. Це поріз склом. І 40-річний з зашибами м'яких тканин до лікарні швидкої допомоги. Хто саме нападав, у поліції чітко не кажуть. Мовляв, йде розслідування. Уночі до райвідділу забрали 52 людини. 40 із них – громадяни Нідерландів. Поліція всіх опитала та відпустила. Зараз працюють з відеонаблюденням, працюють з хазяїном кафе. Голландці обов'язались, наскільки мені відомо, погасити ущерб за розбите стекло или окна, і буде рішено вопрос, це буде адміністративна відповідальність або уголовна. Потерпілий голландець, кажуть, у поліції жодних пояснень не дає і претензій ні до кого немає. Правоохоронці ж готуються до сьогоднішнього вечора. На стадіоні «Металіст» зустрінуться український «Шахтар» та голландський «Фейнорд». Світлана Шекера, Олександр Яновський, новини, телеканал «Інтер Харків». На Сумщині бензовоз влетів у шкільний автобус. Сталося це у селі Голінка Роменського району. Від удару автобус вилетів на узбіччя. У салоні було 11 школярів і вихованців садочка, які їхали на навчання. Троє дістали травми. Водія автобуса шпиталізували з переломом ребер. За попередніми даними, в аварії винен керманич бензовоза, який не поступився автобусу. Я не пропустив, сталося ці. Але просто якби... Він теж на великих оборотах двигуна і їхав. Дівчинка 2012 року народження. Перелам ключиці без зміщення, а ще двоє дітей 2009 та 2011 року народження отримали забої тіла. У Чернівцях встановили винних у масовому отруєнні дітей. Минулого тижня учням початкових класів стало зле після обіду у шкільній їдальні. На лікарняних ліжках опинилися двоє школярів і ще майже три десятки досі лікуються вдома. І ось нарешті є висновки бактеріологічної експертизи. То хто ж відповість за отруєння малечі, розкаже Ольга Паламарюк. Після обіду в шкільній їдальні учні почали скаржитися на біль у животі та нудоту. Надвечір кілька школярів доправили до лікарні. В той день саме ми снідали, це були макарони і, здається, котлета. Після обіду, через декілька хвилин, в них почалася рвота, тож, ну, і біль в животі.
Наступного ранку до школи не з'явилося понад півсотні дітей, усі учні початкових класів. Працівники їдальні тоді запевняли, школярі не могли отруїтися їхніми харчами, навіть висували свої припущення. Мовляв, діти надихалися вихлопними газами, коли гуляли на вулиці. Однак харчоблок закрили, фахівці взяли на пробу залишки їжі та води, відправили здавати аналізи і персонал. За результатами проведення лабораторних досліджень, у трьох працівників харчоблоку виявлений стафілококк. В готових стравах виявлена бактерія кишкової палички, котлета свина і відбивна куряча. Поки школярі на канікулах, їдальню дезінфікують. Прибиральниці миють столи, стільці, підлогу. Миємо порошком, а потім зверху чистою водою з дезросіном. Директор школи виправдовується. Підприємство, яке готує та закуповує продукти, надає управління освіти. Тож до харчоблоку навіть доступу не мають. Окрім 27-ї школи, та ж сама фірма годує дітей у ще трьох десятках навчальних закладів по всьому місту. Це не шкільна структура. Ці люди не працюють в школі. Ми з себе відповідальності не знімаємо. Проте спеціалістів, лабораторій, які могли б виявити дану проблему у працівників кухні, у нас, звісно, що відсутні. Після інциденту на директора підприємства складено адмінпротокол. Тим часом у Держпродспоживслужбі попередили, готують масові позапланові перевірки у всіх школах міста. І передусім у тих, де обід готує саме ця фірма. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці. Під Миколаєвом жителі села Петрівка перекрили міжнародну трасу. Вже тиждень, відколи хтось злив мастило з місцевого електротрансформатора, люди без води, світла і тепла. Щодня їм обіцяють усе полагодити вже завтра. І мешканцям, схоже, урвався терпець. Кирило Ющишин розкаже більше. Це траса Миколаїв-Одеса. За кілька кілометрів звідси село Петрівка. Частина його вже майже тиждень без води, світла і тепла. Минулої п'ятниці невідомі злили з електротрансформатором мастило. Трансформатор після обіду сняли. Сказали, постане в течение 2-3 днів. Сьогодні вже 6 сутки. Селяни обурені, бо їм ніхто не може сказати, коли ж відновлять електрику. Обращались, обленерго, везде обращались. Все, говорять, завтра. Я багатодітна мама, у мене 8 дітей. Маленький ребенок, год. Надо світ по-любому. Люди вирішили перекрити трасу, аби привернути увагу влади. Ми кругом. А ви тут подержіть людей. Ми вас тут час, півчаса нічого з вами не буде. Після приїзду керівництва району та поліції петрівчани розблокували дорогу. Ви, якщо переходите дорогу, то переходите. Стоять на пішохідному заборонено. Попросіть, будь ласка, своїх односельчан перестати перекрити дорогу, тому що перекриття трас, путей сполучення, це є кримінальне правопорушення. Представники обленерго також прибули на місце. Запевняють, затримка виникла через серійні крадіжки мастила по всій області. Доводиться екстрено замовляти запчастини для ремонту. Трансформатор проходить іспитання силове, він відремонтований практично. Завтра, в течение дня, у вас буде питання подано. Проігнорувала односельців лише сільський голова. Чиновниця відмовилась їхати до обуреного натовпу, навіть після прохання керівництва району. Сільський голова повинна організувати підвезення питної води для мешканців цих трьох вулиць. Але ви ж бачите, ну, я як голова райдержадміністрації звернулася до неї, вона каже, що я пошуткувала. На робочому місці знайти сільського голову нам не вдалося. Двері сільради зачинені на замок. Петрівчани погодилися зачекати до завтра. Проте, якщо чергової обіцянки знову не буде дотримано, перекриють дорогу ще раз. Кирило Ющишин, Ігор Попов, новини телеканал «Інтер», Миколаїв. Звалище замість набережної. Жителі столичної Солом'янки приголомшені нахабством будівельників. Ті звозять сміття просто на береги Совських ставків. Навколо водойм вже утворились цілі пагорби з непотребу. Ольга Клюєва теж була вражена побаченим. Коли на берег озера почали звозити дрібне каміння, місцеві мешканці навіть зраділи. Вирішили, що давня обіцянка Київблагоустрою зробити красиву набережну нарешті буде виконана. Їм на думку не спадало, що за 2 тижні навколо озера утвориться справжнє сміттєзвалище. Откуда-то з центру 200 машин привезли мусора. Мусор на кирпичах вибито клеймо. Це явно царські дома. Які-то, може бути, сносять. Вже за тиждень навколо ставків виросли цілі сміттєві пагорби. Приїхати дитячим візочком або просто підійти погодувати качок тепер неможливо.
Обратите внимание на уточек, которые плавают в этом озере, которые дети радуются, приходят и радуются этим птицам, кормят их. Но я не знаю, как можно губить такую природу. Это надо быть просто, не знаю, вандалом. Сейчас, когда за счет природы, за счет детей, за счет жителей турецкого городка делаются какие-то бизнес-интересы, ну, мне кажется, это неправильно. Я думаю, їм стане стидно після вашого репортажу. Всі спроби місцевих мешканців знайти замовників несанкціонованого складання непотребу були марними. Водії вивалювали мотлох і швидко тікали, ігноруючи запитання людей. У них своя задача. Водителям платять деньги, їм сказали сюди свалювати. Водитель сказав, вгрузив тут мусор. І ровно через минуту говорить, а це не я. Я цього не робила. Я говорю, як ти, молодий чоловік, я сфотографувала ваші номера. Після того, як наша знімальна група звернулася за поясненнями до столичної адміністрації, порушників вдалося спіймати на гарячому. З'ясувалось, навколо совських ставків вирішили скидати сміття від знесених у центрі будинків. Одна зі столичних будівельних компаній. Інспектор з благоустрою, вже складений адмінпротокол, припис. Зараз ми також визвали туди і правоохоронні органи. В основному це поліція повинна якраз цим займатися, для того, щоб встановити, звідки вивозять оце будівельне сміття. З такими якраз проблематикою в місті Києві ми стикаємося часто. От якраз і звідси появляють стихійні сміттєзвалища. Просто, як правило, вони робляться вночі, коли всі люди сплять, а зараз от і в день. Ми там поставили чергового інспектора, який на місці там врегульовує цю ситуацію. Отже, винних обіцяють покарати. Утім, хто вивозитиме тонни сміття, яке вже почало оскочуватись прямо в озера, наразі невідомо. Ольга Клюєва, Геннадій Нікієнко, новини, телеканал «Інтер». Експорт українських продуктів до країн ЄС збільшився майже на 40%. Про це повідомила заступник очільника Мінагрополітики Ольга Трофимцева. За її даними, з початку року українці наторгували з Європою на понад 4 мільярди доларів. Найбільшим попитом у європейців користуються кукурудза, соняшникова олія, м'ясо птиці, мед і кондитерські вироби. Ключові імпортери українських харчів – Нідерланди, Іспанія, Італія та Німеччина. Рибний день у Києві. 20 тисяч щук, коропів, білих амурів і товстолобиків оселилися сьогодні в Дніпрі. Головну водну артерію України сьогодні зариблювали. Поліна Спасенко бачила, як усе було. На березі Дніпра людно і гамірно. Рибалки розгортають до води довжелезний рукав для риби. Зізнаються, трохи хвилюються. Та найбільше непокоїться головний місцевий фахівець Пухнастик Безхатько. За кілька хвилин ця риба попрямує Дніпром шукати нову домівку для зимівлі. Олександр обережно показує майбутніх мешканців ріки. І найголовніше – красавиця – це щука. Ту, яку наші риболови всі хочуть поймати. І, желательно, крупніше. А ще коропи, білі амури і товстолобики. Усього понад 20 тисяч. Їх придбали коштом благодійників. Профінансувала китайська фірма. Сума цього заробку буде близько 100 тисяч гривень. Сьогодні пілотний проєкт, який буде продовжуватися в наступному році. Оскільки зменшуються місця природних нерестовищ, також в великій кількості виловлюється риба, тому в зв'язку з цим це дуже корисно, коли ми поповнюємо запаси шляхом зариблення. Цьогоріч держава виділила на зариблення 33 мільйони гривень. Втім, кажуть чиновники, цієї суми для повного відновлення недостатньо. На Дніпровський каскад необхідно 700 тисяч десь гектар приблизно, це необхідно десь під 7 тисяч тонн щорічно для тільки екологічної безпеки. Та від сьогодні українцям доведеться змотати вудки, заборона стосується рибалки на зимувальних ямах і діятиме аж до весни. За незаконний вилов – штраф. Поліна Спасенко, Богдан Савруцький, новини, телеканал «Інтер». Поповнення у Хмельницькому зоопарку. Гливиця Тіара, яку 2 роки тому привезли зі Сходу, народила тріню. До малюків мати нікого не підпускає, вони вже розплющили очі і хоча ледь тримаються на лапах, намагаються пересуватися вольєром. Батько Лев Амур раніше виступав на арені пересувного цирку. Це вже друге його потомство. 4 левенят, які народилися торішнього літа, віддали до великих зоопарків. У них є внутрі поміщення, що вони можуть собі там кушати, і вода у них знаходиться у Львові, і там поміщення отаплюється, що туди питались пару разів, щоб вона з маленькими там знаходилась, але вона поки вважає, що краще знаходитися не на вулиці, то тому, як бачите, що прийшлося зробити так жорсткі дерев'яні, такі спеціальні з дуба зроблені подони, застелені зверху соломи.
І на сам кінець ще одна приємна новина. В Україну йде потепління. Циклон, який псував нам погоду, вже далеко за межами країни. І температура в більшості областей почне зростати. Завтра, за прогнозами синоптиків, у Києві 10 градусів вище нуля. Ну, а я бажаю вам зігрітися вже сьогодні у колі рідних та близьких. Теплого вам вечора і до завтра.